Юридичну консультацію жінки з числа внутрішньопереміщених осіб можуть отримати безкоштовно в Ужгороді. Фахівці допоможуть вирішити життєво необхідні питання. Приймають за попереднім записом у медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя». Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Я прийшла до вас на консультацію. Будь ласка, слухаємо вас. У мене таке питання. Пенсію одержувати я буду в цьому році? Якщо відповідно згідно діючого законодавства України ви є особою пенсійного віку, то в такому випадку ви звертаєтеся до органу пенсійного фонду, подаєте відповідно документ про особу. Найчастіше звертаються щодо відновлення документів, оформлення матеріальної допомоги, пенсії, інвалідності. Менше щодо розлучень, спадку, збереження майна. Правовий супровід надається виключно жінкам-переселенкам. Моя місія – це забезпечити безкоштовну фахову правову допомогу тим особам, які звертаються до нас. Як правило, це є внутрішньо переміщені особи. По програмі це є відповідно особи жіночої статі, а також ті особи, відповідно з яких мають інвалідність, чи є матерями чи опікунами дітей з інвалідністю. Це такий особливий напрямок, найбільш уразлива категорія людей. Протягом 4 місяців такі безкоштовні юридичні консультації доступні для переселенок Ужгорода, починаючи з 1 липня. Така можливість з'явилася завдяки проєкту «Сприяння правам жінок та дівчат з інвалідністю шляхом посилення їх участі та лідерства у громадах». У зв'язку з військовими діями в Україні, а саме в Ужгороді, в Закарпатській області, перебуває дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І тому ці люди потребують нашої допомоги. Крім юридичних консультацій, психологічна підтримка, гаряче харчування, продуктові набори, гуманітарна допомога – такі напрямки охоплені проєктом, що реалізовують на базі Центру дороги життя, який майже 1/4 століття опікується людьми з інвалідністю. Раніше ми до минулого року функціонували як реабілітаційний центр, називався медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Трошки були перед нами інші завдання, але по великому рахунку ми виконували і надавали реабілітаційні та корекційні послуги, тобто психолого-педагогічні, логопедичну корекцію, медичний супровід. А зараз ми працюємо з містом Ужгородом, з Ужгородською міською радою, виконуємо соціальне замовлення для міста і такі нові форми роботи, як денний догляд. Крім того, ми зараз реалізовуємо 3 проекти, які стосуються в тому числі внутрішньопереміщених осіб. З перших днів війни у нас проживає 25 осіб в центрі «Дорога життя». Серед них це діти з інвалідністю в основному, особи з інвалідністю старше 18 років і їх супроводжуючі. Один із проєктів, який ми реалізуємо зараз з Національною асамблеєю людей з інвалідністю, це підтримка жінок-лідерів, жінок ВПО з інвалідністю. В тому числі здійснюємо соціальний, юридичний, психологічний супровід. Для реалізації програм залучають грантові кошти, пожертви благодійників, долучається фінансово і міська та обласна влади.